Аби всістися за одним столом, їм знадобилося кілька годин. Місце зустрічі – кабінет мера. Про що говорять, журналістам доводиться слухати за дверима, бо перевізники навідріз відмовляються говорити на камери. На тебе ложиться аренда, зарплата, запчасті, налоги, все. Зачем преса нужна? Зачем преса нужна? І хоч саму розмову зафіксувати не вдалося, результати зустрічі коментують всі сторони конфлікту. Першою виносить своє рішення спеціально створена робоча група. Проїзд ціною в 2 гривні вважають справедливим, а розрахунки, наведені перевізниками, необґрунтованими. Аналіз ісходних даних по нескольким маршрутам з поправкою на можливу погрішність показує, що діючий тариф відповідає дійсності по состоянию на текущий момент. Перевізники таку думку не поділяють. Рішення робочої групи вважають некомпетентним. Я делаю выводы о том, что это некомпетентные по их выставкам, которые они сделали. Понимаете, то, что здесь говорится, что затраты на ремонт и амортизацию завышены, это все сказано с голоса. То, что говорят, что расчеты есть. Свої розрахунки називають виправданими, а подорожчання – логічним. Мовляв, дорожчає все. К нам ніхто не прислушується, а к вашому рішенню прислушується власть. І коли ви виносите рішення, ви повинні прекрасно розуміти, що ви несете відповідальність за це рішення. А з голосу прийняти те, що ви тут написали, розходи складають, наприклад, так вам сьогодні пропонували, ви говорите, що дійсно розходи сумасшедші. Розходи, ви представте, виросли ціни більше, ніж в 2,5 рази. І робоча група, і мерія підвищення тарифу допускають, але за однієї умови – ціна має бути обґрунтованою. Аби вирахувати реальну вартість, готові співпрацювати у тристоронньому форматі. Сьогодні треба йти на те, щоб формувати прозорий тариф. Якщо він буде 3, 4, 5, я готовий це заявляти. Разом з тим, мер підіймає питання не лише ціни, а й альтернативного комунального транспорту. Об'єднуємося єдиним фронтом на те, щоб вирішити питання не тільки з ціною проїзду маршрутних таксі між містами, а з вирішенням питання демонополізації цього ринку. Щоб у нас сьогодні не було тільки у людей такого вибору, що або ми їдемо на маршрутних таксі, або ми стоїмо на зупинках і не їдемо нікуди. Перевізники, хоч і не в захваті від почутого, зупиняти маршрутки не будуть. Найближчим часом погодилися їздити за старою ціною. Разом з тим оскаржують рішення виконкому, де затвердили ціну проїзду в 2 гривні. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ.